магазини, кафе та житловий масив. І все це на узбіччі фактично об'їзної дороги, якщо її можна так назвати. Адже сьогодні вулиця Кошута – єдина в місті, що здатна пропускати такий потік великовантажних автомобілів. Щодня цим шляхом проїжджають сотні транзитних фур. Місцеві скаржаться, вантажівки перетворили їхнє життя на справжнє пекло. У дворах стоїть пилюка, а страшенний гуркіт не дає спати. Шумно, да, бо дитина спить, фура їздить, то, звісно, шумно. Не витримують навантаження і будинки, що вздовж дороги. На стінах з'являються величезні тріщини. Розбивають вантажівки і дорогу. Навіть, здавалося б, вічна бруківка не витримала навантаження і шлях просів. А ще в місті в обідню пору величезні затори. І вирішити проблему може тільки будівництво об'їзної дороги, якої так потребує місто. За словами голови Тячівської об'єднаної громади, в планах вона є. Об'їзну вже внесли і в генеральний план міста, який цього року мають затверджувати. Як видно на карті, звести її мають біля дамби. Інститут показав, що є єдиний момент, тепер, де можна побудувати чи єдиний шлях, це може бути по цій частині сухій, як кажуть, сухій частині дамби. Практично впритул до дамби можна будувати об'їзну дорогу. Це б було технічно дуже правильно, воно б укріпило, по-перше, дамбу, по-друге, ми б розгрузили місто. 17 березня у Тячеві пройшли громадські слухання, де обговорювали перспективу будівництва об'їзної. Хоча новина звентежила деяких жителів вулиць, якими у перспективі може пролягати ця дорога – Партизанської, Севастопольської та інших. Але після дискусії більшістю прийняли рішення погодити проєктування будівництва об'їзної в районі водозахисної дамби на річці Тиса та врахувати це у генеральному плані міста. Більшість жителів Тячева таку перспективу схвалюють. То, звісно, би краще було. По-перше, шум не був би, і дороги були б краще, то дороги дуже розбиваються із-за фур. Окрім того, що об'їзна розвантажить місто, будівництво нової дороги біля дамби – це ще й додатковий протипаводковий захист. Для того, щоб зробити об'їзну на дамбі, ми мусимо дамбу розширити, зміцнити, і тим самим ми покращуємо становище міста протипаводкове. Начальник Тячівського міського управління водного господарства Сергій Стойка на громадських слуханнях зазначив, що після будівництва об'їзної дороги гідроспоруда працюватиме набагато ефективніше. Цей проєкт ми будемо підтримувати з любої сторони, тому що там і гідрологи, там буде регуляція розчистка русла приведена у відповідність, там будуть регулюватися швидкості потоків. Тож, бути об'їзній у Тячеві чи ні – питання часу, що залежить від наявності коштів, ініціативності влади та підтримки самої громади.